22 липня в Мукачеві по вулиці Шевченка трапилася справжня трагедія. Двоє дітей, граючись на подвір'ї будинку, вхопилися за провід під напругою. Рятувати їх кинувся їхній батько, який сам загинув на місці. Життя двом своїм дітям 2012 та 2014 року народження героїчно рятував їх батько. Не на камеру знайомий загиблого розповів, що після того, як чоловік врятував своїх дітей, повернувся, щоб забрати провід, і сам після цього помер. На місце події виїхали поліцейські слідчо-оперативної групи, які з'ясували, що провід високої напруги, ймовірно, під час бурі зірвало, і він знаходився у дворі потерпілих. Бавилися в дворі, доторкалися до цього проводу, і їх було уражено струмом. Після чого батько дітей намагався відгородити дітей і забрати цей провід, і сам був уражений струмом із опіками, несумісними з життям. На місці він помер. Двох дітей, яких вразив струм, з опіками різного ступеню важкості доставили до лікарні. Стан був у середній важкості при поступленні, але він потенціально був небезпечний, зато такі діти госпіталізуються в відділення інтенсивної терапії. І стан дитини не погіршувався, покращувався, і сьогодні вже стан задовільний, переведений в відділення травматології. В ПрАТ «Закарпаття Обленерго» цю ситуацію також прокоментували. Після огляду місця події спеціалістами встановлено, випадок стався через недотримання правил техніки експлуатації та безпечного виконання електромонтажних робіт у побуті. Зокрема, під час виконання будівельних робіт виникла потреба в заміні електрокабелю. Власник вирішив зробити це без залучення спеціалістів, які мають право виконувати такі роботи, в результаті чого і постраждали мешканці із сусіднього будинку, поруч із яким здійснювався ремонт. За цим фактом у поліції відкрили кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України, тобто навмисне вбивство. Буде проведений ряд експертиз, після чого встановлять винних осіб та притягнуть їх до кримінальної відповідальності.